звичайно, раді з вашим поверненням на рідне місто Бердичів. Радіють ваші сім'ї, ваші рідні, радіє все Берди, весь Бердичів. Низький вам уклін за ваш героїчний подвиг. Миру, здоров'я вам і добра. Слава Україні! Герої слава! Слава героям 26-ї артилерійської бердичівської бригади! Прийміть також хліб і бердичівське пиво від бердичівлян. Настрій 50 на 50. Перше, ну, поїхали, а там зараз робиться вже, ну, повна. А з другої сторони раді, що врешті-решт трошки зможемо побути в черговий раз із рідними, тому що приїжджали зазвичай на короткий час, тиждень, це, ну, дуже мало.